А от у Верховній Раді тим часом планують змінити закон про мобілізацію та військову службу. Як повідомили, насправді низка нардепів, то наразі напрацьовуються законопроєкти. Що він передбачає? По-перше, він передбачає нову додаткову відпустку на 90 днів із збереженням зарплати для військових, які повернулися з полону. Нові обов'язки для військових щодо проходження медогляду та лікування, наявність при собі військово-облікових документів. Нові підстави для звільнення зі служби за власним бажанням для іноземців та осіб без громадянства у зв'язку зі звільненням з полону, крім тих, хто добровільно здався в полон. Така примітка у зв'язку із достроковим розірванням контракту для курсантів жінок, у зв'язку з наявністю інвалідності першої чи другої групи, у зв'язку з проведенням організаційних заходів у розвідорганах СБУ та УДО, право на відстрочку від призову педагогічним працівникам установ професійної вищої освіти, право на проходження військової служби особам з інвалідністю за їхнім бажанням. Крім того, ще цей документ передбачає зменшення кола громадян, які мають право на відстрочку через догляд за особою з інвалідністю першої та другої групи, або тими, хто потребує постійного догляду. Також передбачена зміна порядку надання відстрочки від призову громадянам, які здобувають передвищу та вищу освіту, тобто йдеться про студентів, які другу вищу освіту здобувають. Розширення переліку осіб, які мають стати на військовий облік, це громадяни, які проходили службу в інших країнах, засуджені, тож що. Далі поговоримо про це. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, Іване. Вітаю, слава Україні, радий вас бачити. Героям слава. Дивіться, в Верховній Раді зараз напрацьовують нові законодавчі акти, нові пропозиції до того, як має тривати мобілізація. Зокрема, і хочуть скасувати відстрочку для студентів, які здобувають другу вищу освіту. Зокрема, хочуть розширити перелік осіб, які доглядають людей з інвалідністю. Я розумію, що зараз є такі випадки, коли люди намагаються таким чином уникнути мобілізації, тому що там знаходять собі там родичів якихось, чи стають опікунами людей з інвалідністю, або йдуть вчитися на другу вищу освіту. Не одне дослідження з цього було. На вашу думку, це допоможе мобілізації? І кого насамперед потрібно зараз брати до війська? Ну, почнемо з того, що ніхто не залишить насправді без стороннього чи додаткового догляду тих осіб, хто їх потребує, особи з інвалідністю або особи за віком там старше 80 років. Просто якщо ця особа має декілька членів сім'ї, родичів, споріднених, тобто умовно кажучи, якщо це мама і має ще крім військовозобов'язаного ще дочку, то чому має син робити догляд, якщо може за нею здійснювати дочка? Також, тобто розумієте, так? Тобто, щоб не було зловживань, якщо є ще хтось членів сімей, який може здійснювати догляд альтернат так само, то він буде здійснювати, а військовозобов'язаний, звичайно, зобов'язаний виконувати свій військовий обов'язок. Щодо, наприклад, там студентів, які здобувають другу вищу освіту. Ну, це дуже активні, дуже амбітні, розумні люди, які змогли, скажімо, навіть зараз накопичити, напевно, такий потенціал в собі, що ставши там дорослими людьми, відмовилися, напевне, від роботи, мають якісь спроможності, що пішли на стаціонарне навчання вдруге. Ну, розумієте, що я іронізую. Насправді це шалене зловживання, і за різними цифрами зараз таких студентів-здобувачів другої освіти, це є біля 100 тисяч, різні цифри говорять, ніж 80 і 100. Хоча я впевнений, та будь-хто впевнений, якщо з'явитися на ці факультети, де знаходяться ці так звані абітурієнти, я думаю, ми їх там не зустрінемо. І це правда. Або зустрінемо в ряди годи. Казати про те, що вони настільки слухняні і настільки стабільно відвідують без пари, а якщо й пропускають, то тільки з поважних причин. На жаль, така ситуація перейшла у певну комерцію,
цим скористалися навчальні заклади, особливо приватні, які почали собі збільшувати набори, розширювати спектр навчальних послуг. Тут також можна багато про що говорити. Звичайно, важливо, що потрібно розуміти, що в Україні війна і проблеми, які виникають під час мобілізації, їх не можна переводити в комерцію, ні в комерцію хабарництва, ні в комерцію спроби заробляння, покращення там фінансового стану закладів чи спецпевних установ. Звичайно, що проблема, знаєте, в чому, що у нас війна, і у нас всі розуміють, що потреба є в ротації, у нас є потреба в збільшенні військ, оскільки в нас збільшуються, нові бригади з'являються, оскільки в нас приходить постійна техніка. В нас для того законодавці, щоб інколи дуже, або дехто з них, щоб дуже сподобатись суспільству, замість того, щоб подати пропозицію покращення, намагаються популістський спосіб привернути до себе увагу громадян, намагаються в різний спосіб, а інколи дуже маніпулятивний, власне, запропонувати дійсно неадекватні, але, скажімо, дуже прості, на їхню думку, рішення. І, на жаль, це інколи підхоплюється в суспільстві. Звичайно, що це є проблемою, і інколи зникає розуміння того, що в країні війна. І чітко було оголошено 24 лютого 2022 року, оголошено військовий стан. А згідно військового стану всі військово зобов'язані з'явитися, що в центрі комплектування, і надати як мінімум свої дані. І окрім цього, якщо вони підлягають призиву, бути готовим до мобілізації. Це нормальний життєвий процес, нормальний цикл, коли відбувається вороже вторгнення, коли є загроза цілісності і є загроза існування країни як такої. Це тут навіть не про комфорт чи дискомфорт, тут про питання збереження життя і цілісності. Бо можна багато дискутувати на території, яка, скажімо, звільнена, захищена або надійно обороняється військовими. Чомусь дуже важко дискутувати, скажімо, на територіях з окупантами, де знаходиться окупант, який насильно відмобілізовує наших українців, порушуючи абсолютно всі конвенції і всі законодавчі норми, можливі і неможливі, і відправляє проти тих самих українців на фронт, але вже в складі російської армії людей. Також мусимо розуміти, що крім нас, ніхто нас не захистить. Нам дадуть техніку, нам допоможуть фінансово, але це все має здійснюватися нашими руками. А щодо цих норм, що там законодавчі, та це по суті врегулювання насправді цих вимог, які до цього часу були. Особи з інвалідністю першої, другої групи, як могли звільнитися, так і звільняються. Хотіли залишитись на службі, залишалися. Можливо, спростили процедуру звільнення, наприклад, іноземців. Знову ж, ще невідомо, як будуть виглядати ці порядки. Бо назва в законі одне, а порядок, який під нього пишеться і затверджується Кабміном, він має відповідати, або, скажімо, він дасть роз'яснення того самої процедури, як це має відбуватися, яка має бути черговість, які необхідно надати документи, які особи під це підпадатимуть тощо. Це тоді вже можна обговорювати. А які зараз першочергові потреби в українському війську? Ну, кого зараз реально бракує і кого б можна було б залучити до війська, і вони були ефективними на цих місцях? От, знаєте, питання дуже таке цікаве і обширне. Насправді, кого найбільше потрібно? Ну, це знає головнокомандувач, верховний головнокомандувач, ставка командувача, це знають безпосередньо, наприклад, командири ввірених їм підрозділах. Але реальну картину це знають, власне, вузьке коло людей. І для цього даються завдання мобілізаційні центрам комплектування, де вони мають призивати окремо взятих фахівців, спеціалістів. Насправді проблема навіть може визріти не настільки зараз, як пізніше, оскільки зараз ми маємо людей. Я не скажу, що їх надлишок. Людей дійсно є потреба, але зараз не критична потреба. І якщо затягати це в часі і в просторі, може дійсно виникнути проблема, коли ворог накопичить, намобілізує в себе велику кількість людей, навіть з надлишком,
А ми, маючи навіть техніку, не будемо мати підготовлених фахівців на неї посадити, щоб протистояти ворогу. Зараз, і поки є можливість, потрібно допризивати людей, потрібно навчати, готовити, максимально давати їм можливість бути спроможним, власне, для того, щоб ефективно нести службу. Зараз всі умови є. І за кордоном навчають, і техніка поступає. І, власне, здійснюється дійсно і контроль, і моніторинг, що правозахисників, що громадських організацій, що силових структур, власне, за діяльністю в армії, за роботою військових, там, офіцерів, солдатів, про їхні стосунки. Так, звичайно, є проблеми. Ну, війна, і на нас напав ворог. Це реалії. Але, знову ж, казати про там якісь трагічні факти зараз, що армія перебуває в якійсь там трагічному стані, не можна. На жаль, політики і правозахисники, які вирішили скористатися прогалинами або певними острахами людей, власне, призвели до такого напруження. Бо не таємниця, що зараз можна будь-де знайти оголошення, що такий громадський діяч, такий адвокат готовий надати послуги звільнення від армії. І він обов'язково вам підкаже це швидше, аніж до вас прийдуть комісари, вламаються в будинок і вас заберуть. Ну що це за постановка речей? На жаль, зараз є проблема, що як уникнути мобілізації і бути готовим уникнути, по суті, підготовки чоловіка до спротиву ворогу, це перейшло в законну якусь площину і площину обговорення на рівні законодавства. Питання має зараз бути обговорюватися, як покращити службу максимально, як розширити спектр там військових спеціальностей, як готовити, як покращити логістичні шляхи. Але люди в армії мають бути, і мобілізація має відбуватися. Це питання, ну, це настільки очевидне і зрозуміле питання, коли на нас напав ворог, що, ну, його, напевно, його не варто обговорювати, йти чи не йти. Варто обговорювати про, власне, максимальне покращення забезпечення військ. Не таємниця, що ми краще у багатьох аспектах забезпечення, ніж ті росіяни. Хоча, знову ж, маємо свої проблеми, і це правда, ну, є корупція, на жаль. Неможливо, не в таких там критичних рівнях, але вона є, і проти неї працюють силовики. Ми демократична країна, кожне корупційне якісь діяння, воно стає публічним, ведуться справи. Проблема в тому, що навіть ті, хто злісні ухилянти, або ті, хто в силу своїх там політичних чи навіть корупційних складових, чи навіть агентурно-ворожих, маючи підтримку, проводять анти- або чи деструктивну роботу по мобілізації, навіть як їх затримують, оце питання, знаєте, розслідування розтягається в часі, і це порушників стимулює, вони не розуміють, що вони будуть все одно осуджені. Питання просто в часі і в тому, що судова тяганина з однієї сторони, як добре, що все-таки правова система має працювати, але з іншої воно десь розтягає розуміння оцього невідворотності покарання за злочин. І отут є насправді проблема. Ну і проблема, напевно, певної комунікації центрів комплектування, власне, з населенням. От, до речі, про ТЦК і їх комунікацію з населенням. Ну, ми не один приклад бачили, коли там пакують в машини, забирають. Минулого тижня така ситуація була зафіксована у Львові, в іншому місті, в Вінниці. От я точно не пам'ятаю, де там побили навіть діючого військового працівники ТЦК. А як тут, що треба з цими ТЦК врешті-решт зробити, щоб вони почали працювати, ну, нормально, щоб без цих пакувань, без того, щоб застосовувати силу, ну і врешті-решт, щоб не було конфліктних ситуацій із боку людей, до яких вони підходять, з боку цих чоловіків, яким вручають повістки на вулицях, наприклад, а з якими вони комунікують, перетинаються там, і ось ці конфліктні ситуації постійно вони створюються. Хтось на когось щось сказав і пішло-поїхало, і доходить там і до пакування, і до різного. Як з цим справитися? Як зробити ефективними ТЦК? Ну, що вже з ними треба зробити, щоб вони почали працювати і працювати, ну, і працювати на фронт? Тому що потреба в людях є, вони треба, але, ну, такими методами, мені здається, ну, сильну потужну армію, ну, не зробиш. Ну, це моя думка. Можливо, у вас інакше, розкажіть. Звичайно, що інше. Суть в іншому.
Скільки ми можемо назвати таких випадків, коли там затримували людей? Ну, десяток. Ну, максимум. Роздувається воно штучно і в силу багатьох причин. Цьому сприяють, знову ж повторюсь, особи зацікавлені. Оце, що я казав, криміналітет, ті, хто хочуть на цьому заробити, самі члени сімей цих людей. Затримують в яких випадках? Якщо це є дезертир, в нього ж на чолі не написано, що він дезертир. А всі, хто зазняли цю ситуацію, зразу розкидають мобілізованого, затримали, закинули в автобусі, повезли. Ніхто насправді не намагається з'ясувати причини і обставини затримання. Другий момент. Якщо ця особа перебуває у розшуку як ухилян, якщо він отримував десятки повісток, і його затримують не працівники, наприклад, військкомату, а та ж сама поліція. В нас так само поліція ходить, чи спеціальні силові структури. Зараз немає такого розподілу, що чітко в цій формі ходять ці чи ці. Насправді тут, як правило, 9 з 10 випадків, з тих навіть 10, 9 – це був або злісний ухилянт, або це був дезертир. Але це розкручується для того, щоб ті, хто хочуть заробити на цьому, нечесні люди, насправді це питання розкручують. Далі, звинуватити центри комплектування – це йти в парадигмі, власне, російської системи знівелювання і знецінення роботи працівників центрів комплектування. У нас армія, мобілізація постійно триває, армія біля мільйона людей. Навіть з добровольцями, ну нехай половина, нехай з тими, що були, служили. Тобто до решту насправді відмобілізували, організували привіз у військові частини, це центри комплектування. А це є сотні тисяч людей. Просто їхня важка рутинна робота не освічується. І це правда. Чому? Ну, важко собі уявити зараз у час війни, наприклад, що центри комплектувань покажуть своє місце, свої об'єкти, де вони збираючи, звозять призовників, обов'язково туди щось прилетить. Правильно? Правильно. Це є загроза. І правильно, що вони публічний простір не виносять. Як екіпірування, одяг, який відбір, в котрі години, ну це все насправді в більшості намагається триматися в таємниці по можливості. Далі, центри комплектування – це як мінімум 50-100 людей, які безперервно працюють з людьми, працюють у побуті. Так, є люди, які чи зловживають, чи, скажімо, люди, які прийшли, особливо це військові, які дійсно воювали, їм втратили кінцівки, а їх спеціально, ви знаєте, дуже багато провокаторів спеціально підсилають зараз для конфліктів. І як бачимо, ми бачимо наслідок дій, так, там реакцію цих представників центрів комплектування. Але, на жаль, дуже часто це є провокація зі сторони громадян. Інколи це спеціально провокатори. Ми ж пригадуємо, скільки блогери ходили для того, щоб зробити певну накрутку навіть своїх переглядів чи підписників, придумували спеціальні провокації, кидались на працівників центрів комплектування. Є ще, крім того, центри комплектування працюють не стільки з мобілізованими, вони працюють із сім'ями мобілізованих, із сім'ями загиблих, сім'ями зниклих безвісті. Вони є насправді величезною комунікаційною машиною. І їхня робота, ну чомусь так їх назначили бути у всьому винними. Насправді, те, що я кажу, проблема в тому, що питання ухиляння від військової служби вийшло в законну площину. І від цього почалось відштовхуватись, нагнітатись негатив. І у цьому є проблема. Це підхопила російська пропаганда, це підхопили місцеві, ті, хто хочуть на цьому нажитися, і пішло. Так, ті, хто з центрів комплектування військові чи комісари порушують закон обов'язково, по всій строгості закону. Однозначно, це не обговорюється. Бо вони є представниками центрів комплектування, вони є представниками армії і держави. Але говорити і підписувати під це всіх – це неправильно. Особливо зараз, коли центри комплектування наполовину укомплектовані пораненими бійцями, які вже не здатні здійснювати військові завдання на полі бою, а переведені в центри комплектування, вони ж не носять на собі табличку «я без ноги, я без руки», правильно? Я особа з інвалідністю, чи я поранений, чи в мене половину шлунку немає. Вони намагаються, як вони звикли, відповідально воювати, так і виконувати свою роботу в центрі комплектування. От хабарників, так, це треба садити і робити всі суди над ними відкриті і публічні, щоб десятьом було повадно.
Це правда. Але і тих, хто спричиняють до провокацій, чи ті, що намагаються зловживати з службовим становищем, своїм посадовим становищем, чи своєю діяльністю, яку вони здійснюються, чи громадською, чи як ті ж самі правозахисною, будь-якою, але вона має йти на користь. Хай вони краще займуться роз'яснювальною роботою, а не розказування жахами про те, що як мобілізовують і як шкіру знімають з людей. Бо зараз зараз знаєте, в чому проблема? Спочатку винуватять від центрів комплектування, потім будуть звинувачувати армію. А потім, коли прийде Росія сюди, вона виріже всіх. Вони росіяни, вони не будуть шукати серед нас винних. Ми вже для них апріорі винні. Чому це не обговорюється? Чому цього немає розуміння? Чи суспільство вже забуло ці Бучу, Ірпінь і так далі? Чекайте, ми ще звільнимо Південь і Схід. Що там буде? Там, напевно, взагалі жахіття. Що росіяни вчинили з тими, хто хотіли бути нейтральними чи аполітичними, чи дуже філософствували, що їм дала країна. Росіяни їм дали. Ну, це правда. Це та правда, яка жорстока, але вона істина. Це кожний бачить військовий, який заходить у звільнене село. Ми бачимо, що після себе вони лишають. Невже вони будуть себе інакше вести, якщо вони прорвуться? Зараз через поведінку таких людей, власне, знецінюється навіть робота бійців. Людина, яка не хоче йти служити, вона обґрунтовує, що вона не хоче, тому що там це погано, це погано, це погано. То виходить, що військові погані, бо вони по ту сторону. Тут дуже серйозно. Я вважаю, що потрібно дуже всерйоз, власне, зміни внести в законодавство, в кримінальний кодекс, щоб про відповідальність, особливо тих організацій, структур, чи тих осіб, які здійснюють господарську діяльність у цьому напрямку. Це дуже і дуже серйозно. У нас одна країна. А чому це запрацювало зараз? І чому постійно акцент на цьому? Акцент на цьому постійно, як ми. Знаєте, як я кажу, що в нас етап добровольців, він минув. Він був в лютому, березні, квітні, травні минулого року. Зараз ті добровольці, ті люди, які захотіли піти добровільно служити у війську, які пішли добровільно на війну звільняти території, ну, їх залишилося мало. І відповідно, мобілізуватися самостійно вже хоче менше людей, ніж це було там рік тому приблизно. Так? І тепер залишається мобілізація. І коли в будь-якому разі це трапляються випадки, які оприлюднюють, і в ТЦК це теж визнають, що є там випадки і побиття військових, побиття мобілізованих, тобто цих людей там начебто потім відсторонюють, карають, є випадки корупції керівників ТЦК, цих колишніх військомів, як вони називалися. І все це, воно так чи інакше на суспільство впливає. І впливає з того, що люди спочатку, коли дуже голосно всім казали минулого року, та зараз всіх переможемо 2-3 тижні і будемо мирно жити, як завжди, повернемо всі території, буде прекрасно, так не сталося. Період валер'янки Арістовича минув. І коли приходить реальність, що це надовго, люди хочуть повертатися в якісь свої буденні життя і хочуть забути, в буквальному сенсі забути про війну. Я не кажу, що це всі. Є відповідальні люди, є ті, які продовжують донатити, які продовжують допомагати війську так чи інакше, волонтерити. Але і є немалий, як на мене, відсоток населення, можливо, і не більшість, які не хочуть іти служити, і ухиляються, шукають методи для цього. І інформаційні приводи, неприємні інформаційні приводи від працівників ТЦК, так само вони їх, це підбурюють ці бажання і підбурюють ці настрої. І от в Міноборони, до речі, вони казали, зокрема, і про те, що хочуть впротягом 5 років перейти на рекрутинг. Зокрема, сьогодні підписали ще одну угоду з рекрутинговим сайтом Work.ua. До цього Lobby X, так само, це там сайт, телеграм-канал такий теж є, який допомагає військовим шукати необхідні кадри для своїх бригад, фахових і тих людей, які дійсно хочуть піти у війську, ще такі бажаючі залишилися. Цей рекрутинг, він може зробити українське військо більш якісним чи ні, на вашу думку? Повторюсь, я прихильник того, щоб
посадових осіб, відповідальних за мобілізацію в плані їхнього порушення, карали жорстко, і власне судові процеси були публічними. Я про це відкритим. Я це наголошую і наголошую, бо на них покладена відповідальність і мобілізації. Власне, вони є представниками війська. Це факт, і цього ніхто не може заперечити. І я теж погоджуюся з вами. В плані рекрутингу хороша річ, але це тільки часткова, і вона можливо ефективна на початковому етапі там призиву. Річ у чому? Насправді рекрутинг, він може вирішувати тільки питання, скажімо, там призиву солдатського, сержантського складу. Знову ж, якщо буде у вільному доступі повністю потреба всіх посад, військових посад в окремих військових, військових частинах, це дасть російській розвідці, власне, можливість вчиняти аналіз стану справ наших військових частин. Рекрутинг має бути дуже і дуже обережний. Він, якщо й буде, я впевнений, він має демонструвати посади, які, скажімо, є можлива нагальність в посадах, або частину тих посад, як по аналізу яких ворог не зможе оцінити спроможність, боєздатність наших військових частин. Далі, рекрутинг дає можливість комунікації з суспільством, але якщо ми почнемо оголошувати, така бригада потребує таких-таких спеціалістів, такій кількості, а тут таких, ну, це насправді може принести певні і небажані наслідки. Дальший момент. Є військові частини, які, скажімо, перебувають в режимі таємності або неінформаційності, непублічності. Вони теж потребують фахівців. Тут важливо, щоб рекрутинг працювали вони безпосередньо з навчальними закладами, з вузами, з суспільством. І воно спрацює, може, в майбутньому, в перспективі, так, там через 2-3 роки, коли напрацюється комунікативна база, коли громадяни, чи навіть студенти, чи люди, які потенційно в майбутньому схочуть бути військовими, і вони будуть знати, що приблизно в такий напрямок, чи за такими там професіями є потреба в Збройних силах, і вони схочуть піти себе реалізувати, це так, це дуже добре. Крім цього, рекрутинг, людину, умовно говоримо, призвали людину, яка не має військового досвіду. Звичайно, на конкретну посаду її відправляють у навчальний центр. А навчальний центр має бути, по суті, зобов'язаним по всіх параметрах, по всіх вимогах, щоб, скажімо, цю людину потім скерувати безпосередньо у військову частину, конкретно. А може бути інша ситуація, що людина прийде у військову частину, а її переведуть в іншу. Тобто формально це тут потрібно дуже уважно врегулювати власне чинне законодавство, оцей рекрутинг підвести під чинне законодавство, а чинне законодавство під рекрутинг просто ввести і модель цивільного рекрутингу перенести на військову, ну це не спрацює, на жаль, повно, або не дасть можливість замінити ті ж самі центри комплектування. Рекрутинг як первинна ланка – прекрасна річ. Рекрутинг як заміна мобілізаційної системи, ну, в час війни він точно не спрацює або може завдати шкоди. Тут дуже важливо підійти до цієї ситуації дуже обережно. Так добре, що зараз це робиться. Так дуже добре, що рекрутинг як такий починається робота по набору людей. Але знову ж, дуже обережно потрібно до цього віднестись. Рекрутинг не панацея, рекрутинг не заміна, не альтернатива. Це тільки один з шляхів поповнення. Чомусь знову ж у медіа пішов перекос, що рекрутинг – це альтернатива всього. Не буде так. Це не потрібно в цьому зациклюватись. Потрібно роз'яснювати. Знову ж, підготовка офіцерів, фахівців, висококласних фахівців або фахівців за вузькими напрямками, ну рекрутинг їх як набере? Ну, це означає, що мають працювати вузи відповідні навчальні заклади, які готовити цих фахівців. Як правило, військові заклади, які теж будуть скеровувати. Тобто важливо, щоб відбувся оцей симбіозм. Добре, що є перший крок. Дуже схвально відношусь, бо потрібно систему міняти і удосконалювати. Але я кажу, не потрібно рубати з плеча, і не потрібно, знову ж, перекидати в... Чомусь нас суспільство українське любить, знаєте, зразу крайності. Або це дуже добре, або це дуже зле. А власне провести якийсь свій аналіз, постаратися зібрати більше інформації, оцінити цю ситуацію.
наприклад, є частини, яких воно спрацює ефективно, особливо там штурмові бригади, я погоджуюсь. Це дасть їм можливість публічності, інформаційності. Але з другої сторони, в нас в Україні є, наприклад, ну що там зараз, скажімо так, ми входили у фазу широкомасштабного вторгнення від ворога. У нас тільки в сухопутній компоненті було більше 60 військових бригад. Як зараз тоді це в плані рекрутингу? Що кожна має бригада виділяти кошти на свою рекламу? Ну, виявляєте, які це кошти підуть тільки на рекламу кожних військових частин. Знову суспільство почне висувати, або знайдуться, тільки будуть розповідати, що от заклеїли банерами військових частин, а не купляють дрони «Мавік». Я утрірую, умовно. Тут повинен бути дуже тверезий, серйозний підхід в окремо взятому кожному напрямку. Авіація, артилеристи. Кожна, одні бригади потребують людей, скажімо, фізично розвинутіших. Фізично розвинутих, сильних. Інші бригади потребують людей, які інтелектуально розвинуті і, може, фізично слабші, але інтелектуальні. Тут дуже і дуже серйозно потрібно підходити до цієї суха. Дуже добре, повторюсь, вкотре, рекрутинг важливо, дуже добре. Але сподіватися, що він замінить центр комплектування і завтра вони десь у простір вивітряться і перечекати, коли центри комплектування вивітряться, а рекрутингові запрацюють, і от тоді я піду в армію, це неправильно. Потрібно розуміти ситуацію, потрібно проглядати її вперед.